Шановні панство, ну і ж найближче, прямо так наше найбільше боксерське шоу «Чернецький Boxing Night». Я так відзвив, що тільки я зостаю тим менторем боксу на нашу, щеголіні в нашому місті, де був гетьман Велісок, великим потенго в Польщі. Тараз тільки зостав, так відзвив, Дарек Снецький, далеко-далеко ніс. Тут би ми мали такі ексклюзивне шоу в престижовому місці в дворку Чернецького. Повальчий вальце ввечору мій новий набиток. Бронзовий медаліст Мішоса Європи Сергій Кузьмін з Ренісом Порозовцем з Лотви, який мощно б'є, нокаутує ривалі навіть на виспах британських, де я вім, як тяжко виграти. В наступних вальках повальчий Чемек Горгонь, наш новий набиток, теж, який ще має одну вальку в Грано. Даніел Пільц, теж новий наш заводник, буде вальчив теж. Увага, бо тут велика несподіванка для кибіців боксу, щеголіні, які інтересуються боксом. Алі Ахмедов, то есть мистр света с Казахстана, из Алматы, прилетает тут, никто из Польши не хотел вальчить, но аж еще смеет, потому что хотели дуже дать пеньошков, жаден Полак не хотел выйти, бо вельзок тут есть Алі Ахмедов, 4 вальки, ма выиграны все через нокаут, знаleźliśmy незлого Лотиша, питам, сколько рун будешь вальчить, Алі, он говорит, так выиграл в первой рунде, так же, но сама ответ этого заводника говорит все за себя. Будет лицитация рękawic с автографами Андрея Глоты, Дарка Михальчевского, Przemka Salety, oczywiście moim autografem na Białostocki, szczególnie na Białostocki, na mój klub. Będzie występ Justyny Buenos-Mosiej, będą fajne atrakcje. Niestety impreza jest niebiletowana, ale jeżeli ktoś się skontaktuje z promotorem, czyli ze mną, to także ma szansę tam się znaleźć. Myślę, że będą emocje niezapomniane. Ostatnie nasze show w tym roku, następny rok mamy bardzo, bardzo fity wydarzenia bokserskie, ale o tym później. Jeszcze raz zapraszam, w piątek, początek, godzina 19. Czarnecki Boxing Night. Zespół się rozwija, tak jak mówię, nowe nazwiska, ale i nowy partner. To jest twoja telewizja regionalna, za co serdecznie dziękujemy.